Знаєте, я от читаю цю інформацію, мені зразу ці от такі відео українців, де вони насправді жартують: «Боже, в мене є світло, я не знаю, що мені робити». Ми дійсно вже звикли до того, що світла дуже часто в нас може бути там по 2-3 години на добу. Зараз це для нас якось навіть нетипово, що впродовж всього дня не вимикають так електрику. Чому так? В нас дійсно ми встигли, змогли відремонтувати те все, що було пошкоджено? Чи, можливо, ми так, як в історії так з пальним, знайшли якісь, можливо, там варіанти обхідних шляхів і щось там десь долатали і вигадали нове? Ну, насправді тут декілька факторів, які склалися для того, щоб українці могли отримати безперебійну електричну енергію. Перший фактор – це вивели з ремонтів атомні блоки на атомних станціях наших, які зараз підконтрольні, і вони дали відповідну потужність. На сьогодні Енергоатом генерує більше 50% від необхідного обсягу електричної енергії. Перший фактор. Другий фактор – це стало тепліше. Дійсно, українці споживають менше електричної енергії. І фактично це дозволяє обмежити планові відключення електричної енергії. Третій фактор, який також впливає, тут, до речі, вже навіть цікаво, що минулої неділі, через те, що у нас був профіцит електричної енергії в системі, було обмеження на генерацію на сонячних електростанціях. Тобто неділю, яка ось була, вона була досить сонячна, а зважаючи на те, що через війну, через те, що багато українців виїхали і багато інших факторів зупинено бізнес, у нас зменшилося споживання значно у порівнянні з довоєнним періодом. І в результаті у нас є вже профіцит у лютому. Насправді цей тренд буде лише збільшуватися, покращуватися, тому що буде ставати тепліше, буде більше генерації з відновлюваних джерел енергії, і знов-таки у нас зараз більше генерації атомної. Як результат, буде менше обмежень, і вже найближчим часом пройшли найважчі часи, це грудень і січень, це дійсно такі найтяжкі моменти для енергетичної системи України, ми їх пройшли, і ми були під терористичними ударами рашистів, але вже навіть розуміючи, що серйозної шкоди, коли вони будуть бити по енергетичній системі, вони завдати не можуть українцям. Відповідно, є логіка в тому, що ярашисти стануть менше, а можливо і повністю припинять бити по енергетичній інфраструктурі. Останнім часом вони намагаються бити по інфраструктурі переробки нафти та виробництва нафтопродуктів, але вона вже розбита і там також не зрозуміла, яка логіка дій у цих чортів. Особливо в Кременчуцькому. Так? Так. До речі, от щодо електрики, ми поки з вами розмовляємо, тут глядач наш пише з боярки, що вимкнули у них. І от щодо вимкнень, так? Чи всюди ситуація одинакова, чи все ж таки є регіони, де продовжують планово вимикати? Тому що я знаю, що, наприклад, Львівщина, Івано-Франківщина, там доволі ще тривалі є періоди відімкнень, а саме, скажімо так, цивільних споживачів. І чи, можливо, це якимось чином пов'язано з тим, що на Західну Україну релокувався частково якесь виробництво і, можливо, дають саме споживати виробництво для того, щоб в нас економіка працювала? Тут також є цей фактор. З іншої сторони, так вже історично склалося, що Західна Україна, вона трохи менш розвинена, ніж Східна Україна з точки зору мереж. Тобто у нас така більш індустріальна Східна Україна, більш така природня, туристична Західна Україна. І якраз для того, щоб перекомутувати, перепідключити споживачів, як це можливо, коли є багато розвиненої інфраструктури і мереж, просто на Західній Україні це неможливо. І більше того, ми ж бачили, що рашисти били по Львівській області, намагаючись знищити інфраструктуру енергетичну, вони били по Одеській області. Якраз у ті моменти, де є зараз обмеження в електропостачанні, це здебільшого не через те, що у нас не вистачає електричної енергії. Це якраз біля вас, як споживача, були ушкоджені мережі, і їх відновлення потребує часу, іноді обладнання, яке зараз у дефіциті, іноді електрики відключають безпосередньо вашу мережу для того, щоб замінити на нове обладнання, щоб у подальшому у вас вже було більш стабільне електропостачання.
Але це той фактаж, з яким ми маємо працювати, і відновлення мереж займе дійсно час. Але я так розумію, що будуть доводитися набагато краще графіки відключення, розуміючи, коли будуть виконуватися ті або інші ремонтні роботи. А от що з промисловістю, так? Чи утримує зараз промисловість достатньо електроенергії для того, щоб повноцінно працювати, тому що теж частково підприємства, там виробництва закривалися через те, що не могли працювати і не могли повноцінно забезпечувати все необхідне через вимкнення електрики? Ну, була дуже така критична ситуація в січні, це правда. Багато готові були зупинитися, бо якщо зупинилися, відкидали ідею того, щоб продовжувати роботи, була ж пропозиція того, щоб отримати імпортну електричну енергію, але вона дорожча в 4 рази. І як результат, багато хто не міг собі дозволити її споживати і залишатися ще з конкурентно здатними продуктами або послугами. Був наступний крок – це зробити мікс, тобто робиться відповідно споживання імпорту, коли є відключення, а коли немає відключення, то споживається електрична енергія за українськими цінами, і це є про промислових споживачів для того, щоб вони залишалися конкурентно здатними. Разом з тим зараз ситуація покращується. Багато бізнесу хотіли побачити, як розподіляються ліміти по областям, які видає Укренерго. Зараз лімітів нема, відповідно, виробництво працюють, вони виходять на планові режими. З іншої сторони, є, звичайно, цей от ризик, що після якоїсь нової ракетної атаки, після знищення інфраструктури, саме передачі і розподілу, тобто мереж, можуть бути обмеження, але вони будуть локальні. Але тут ми вже залежимо від цих от божевільних терористів, які обстрілюють українську територію. Тобто говорити про те, що потрохи можна генератори там віддавати на ЗСУ або продавати ще зарано. Ну, їх треба готувати, в принципі, провести технічне обслуговування і залишити до наступної зими. Нам треба готуватися до нового опалювального сезону. І я так завжди виходить, що підготовка до нового опалювального сезону починається з 15 квітня, коли закінчується попередній. Дякую, пане Олексій, за роз'яснення. Олексій Оржель, керівник сектору енергетика Офісу ефективного регулювання.